мета популяризувати нашу вишиванку. Ось тому саме і флешмоб орнамент, і на нас сьогодні орнамент. Просто нагадати, що в нас є вишиванка, вона може бути повсякденним одягом, а не святковим. Тому діставайте, одягайте і святкуйте. We come here today for celebrating вишиванка. Сьогодні ми прийшли сюди, щоб разом з українцями відзначити День вишиванки. Celebrate this day. Чому саме я тут? Через те, що дійсно вишиванка – це генетичний код. Ну і вишиванка, тому що це прикольно. Це є наше, це є рідне. Це все-таки круте свято, не менше, ніж там Різдво чи Пасха. От. Ну а для мене навіть ще більше, наприклад. Тому що дуже дорого українцям дісталася ця вишиванка і право її носити.